Неповнолітні жителі села Товсте Чортківського району пограбували місцеву церкву, викрали усі гроші. Один зі злодіїв знав, де знаходяться пожертви, бо кілька років прислуговував у цьому храмі. Грабіжників впіймали правоохоронці. Злодіїв, які обікрали церкву на Чортківщині, спіймали правоохоронці. Ними виявилися двоє неповнолітніх місцевих мешканців. Нагадаємо, що ще 23 березня у чергову частину Чортківського райвідділу міліції надійшло повідомлення від сільського голови села Товстеньке про те, що невідомі проникли в приміщення церкви та викрали звідти усі гроші. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група. У ході перевірки стало відомо, що злодії винесли 41 тисячу гривень, 1300 євро та 800 доларів США. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що зловмисники проникли в приміщення шляхом взлому дверей. Проводились заходи серед раніше судимих даного села, підоблікового елементу. Проводився поквартирний обхід з метою встановлення злочинців. Як встановило слідство, причетними до цієї крадіжки є дві неповнолітніх особи – учні місцевого СПТУ. Вони зізнаються, що до злочину готувалися майже місяць. Де зберігаються гроші, знали, оскільки один з них впродовж кількох років прислуговував у цій церкві. Пішли до храму ввечері, викрутили навісний замок та вибили двері. Знайшовши кусок заліза, підважили дверцята сейфу. Ще в сейфі там коробка, є ще коробку. Ми ціло зірвали і там були гроші. Зіпхали гроші за куртку і пішли на автобус, подзвонили до таксіста і приїхав таксіст за нами, ми поїхали персу. Скільки взяли грошей, хлопці не рахували, а одразу поїхали їх витрачати. Вони не очікували, що правоохоронці вийдуть на них, оскільки спробували знищити сліди злочину. На виході вже, як виходили з церкви, посипали перець на землю, щоб пес не взяв сліду. Крадіжка грошей із храму шокувала місцеву громаду. Люди не могли уявити, хто і для чого заліз у святе місце. Багато вважали, що це заїжджі злодії. Ми планували зробити, колись казали старі люди, казальницю, там, де священник проповідує, де там священник виходить, там то кажуть. Ну, було дерев'яне, вже зогнили, ми хотіли зробити таке коване желізне. О, так само в оплота. Плота не мали. Ми мали тепер зрізати всі дерева і після того класти пліт. І так само, що намальовані, хотіли зробити ремонт. З грубшого вже зробили, бо пощекатурили, а тепер хотіли малювати. Я ніколи не подумав, що і наші діти і до церкви ходили, і молилися. І так час від часу, хоч може рідко, але і батьки побожні ніби. Але бачите, все так, я думаю, що є піст і дія злого духа. Витратити усе викрадене хлопці не встигли. Їх впіймали правоохоронці. На сьогодні неповнолітні перебувають під домашнім арештом. Подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 185 частиною 3. Крадіжка поєднана з проникненням у житло. Інше приміщення чи сховище або що завдало значної шкоди потерпілому. Величезне спасибі нашим працівникам, органам внутрішніх справ, які дуже в такі стислі терміни зробили свої відповідні слідчі дії і виявили цих крадіїв.